Женю, мене висилають до Одеси. Пригадуєш, що ти сказав мені на вулиці Малиновського? Ти казав, доля вміє створити кохання. Але вона також вміє його зруйнувати. Твоя мама казала, що треба ще почекати, треба бути терплячою. Що ти скоро напишеш або зателефонуєш. Але я більше не можу чекати. Я ніколи не переставала думати про тебе. Ці думки мене рятували. Вони мене врятували від того виродка, який мене обмацував. І від усіх тих йолопів із папірцями і бридкими питаннями. Що там? Активісти, на літак спізнимось. Їдьте звідси. Агу! Повернися! Все, почали. Швидко! Розтягнулися! Свободу нелегалам! Ні депортації! Свободу нелегалам! Thank you.
Зимова спека. Чотири-нуль. Дідько. Чотири-нуль. Алло? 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 Мігеліо, ти маєш бути в аеропорту. Так. Я на перехресті вулиць Мольєра і Кавель. Їду. Вони на тебе чекають. Лоро, прокинься. Ми запізнюємось. Лоро! Чому ж ти мене не розбудила? Мігелю! Алло? Пробач, я крізь тунель їхав. Лоро! Не відчиняй. Це господар квартири. Ховайся, тату. Іди сюди. Агов! Я все зрозумів. Так, один квиток до Монреаля. Еммануель Ледюк. Стійка Іберії. Все зроблено. Швидше давай. Це від мами. Це мама. Від мами. Це мені. Годі. Ні. Годі, тату! Годі! Що пише? Вітає мене. Переказує тобі привіт. Скоро тобі напише. Коли? Лора, пізніше. Ми запізнюємось. Ні, спершу послухаємо маму. Поїхали. Усе може зруйнуватися. Я ж упевнена лише у твоїх очах. Вони сповнені кохання. Невтомно я дивлюся в них. І немає нічого бажанішого, ніж ті озера, обвиті серпанком. Очі в очі. І більше нічого. Твій перший погляд мене захоплює. А далі усе твоє єство. Як дивно я почуваюся. Їдь, тату, ти ж запізнюєшся. Татусю, їдь. Подзвонимо мамі увечері. Ти хочеш сказати на мамин автовідповідач? Не забув, що сьогодні середа? Я хоч раз не приїхав по тебе? Хоч раз забув? Ану, підійди. Дивися. Лора. Лора. Твій шкільний розклад. І з собою, ну що? Навіть учителька не носить розклад з собою.
Лора, кінець уроків. Відвести Лору до Аубеліти. Аубеліта веде Лору до басейну. День, Колар, доброго ранку. Прийшла напрочу тепла погода. Мінлива хмарність, сильний вітер, можливі дощі. У найближчі дні буде сонячно, тепло завдяки тропічному антициклону. Повітря в столиці Бельгії прогріється до 25 градусів. Що там сталося? Вантажівка перекинулася. При в'їзді в термінал вилютів. О, дідько. Мене звати Соня. Мені треба до Брюсселя. Це мій чоловік. Виходьте. Це не таксі. Підвезіть. Часу немає. Хоча б до найближчої автобусної зупинки. Будь ласка. Мсьє. Я не потребую вашої допомоги. Усе, виходьте геть. Я не винна. У мене немає часу, виходьте. Дідько, ну що ж таке? Фару мені розбила. Стій! Ні, ні! Стій, кажу! Ні! Стій! Стоп! Ви розумієте? Трясся твої матері! Ви італієць? Ні, не італієць. А я? Українка. Вітаю. Кат його бери. Можете позичити мені грошей? Усі мої речі забрали. Я залишу вам свою адресу. Тримайте. Поглянете? Тримайте. Що це ви вигадали? Мене шукає поліція. Що? Поліція! Так? Мігелю, я їду. Ти де? Я в лайні. Перекинулась вантажівка з йогуртами. Ти знущаєшся? Затор уже роз'їхався.